чисто там, де не смітять. Ця аксіома наочно характеризує Гану, де сусідами стали регіональне та слов'янське управління капітального будівництва. Здається, що хлопці і дівчата просто не помічають урну. Газон також справляє гнітюче враження. А от до честі водоканальників слід сказати, зовнішній вигляд адмінбудівлі набагато презентабельніший, ніж підземні комунікації. А от де комунальники не прибирають, так це в колишньому дитсадку по провулку Парковому 9 мікрорайоні Артема. В 2008 році за каденції Рибачука його продали по частинам всього за 611 277 гривень 44 копійки. Це приблизно 210 гривень за квадратний метр. Раніше тут виховували слов'янців. А що тепер? Алкаші, наркомани, бомжі. А ви що тут робите? Ми там ховаємося. Хлопці ховаються в руїнах дитсадка. Так само можна сховатися в центрі по вулиці Карла Маркса, 38. За каденції Рибачука секції 4-6 фундаменту продали відомій фірмі «Сектор Є». Тепер управління ЖКГ звертається з проханням прибрати територію, прилеглу до надбудованого об'єкта, до іншої фірми «Славінвест 2000». За моєю спиною – центр Слов'янська. Свайне поле та недобудована частина будинку номер 38 по вулиці Карла Маркса. Раніше управління житлово-комунального господарства вже зверталося до організації «Славінвест-2000» з проханням прибрати територію. Та, як бачимо, нічого тут не відбувається. І ще один факт. Раніше тут вже скінчила життя самогубством дівчина. Та, як ми побачили, в місті з'явився ще один будинок, який несе потенційну загрозу життю людей. Ці кадри аматорського відео відзняті 26 липня. Дівчата дихають свіжим повітрям на даху недобудованого будинку по вулиці Комунарів, що у відомстві слов важмашу. Раніше тут був сторож і паркан. Тепер будь-хто може здертися на дах та, не дай Боже, впасти. А навколо будівлі зростає звалище. Місто-курорт має відповідати статусу, і вимоги до чистоти мають бути однаковими. І для комунальних підприємств, і для приватних власників. Тож не дамо перетворити Слов'янськ на смітник.